Ісус – глава свого тіла. Якщо ми не чуємо главу, голову, ми не належимо його тілу. Вівці Ісуса чують його і знають його голос. Дуже проста ілюстрація. Людське тіло, яке реагує на мозок, голову. Якщо ж у тіла проблема з мозком, головою, то команди вже вирушають неправильно, реакція на них неправильна і так далі. І це призводить до дисфункції, розлагоджування всього організму, тіла. Тому ми повинні чути свого царя і робити те, що він каже нам робити, щоб жили ми і щоб його тіло функціонувало належним чином. У нас має бути постійний зв'язок із нашим Творцем. Ми залежні від нього, тому що це він створив нас і знає нас, як ніхто інший. Чи чуєш ти Ісуса? Чи знаєш його люблячий голос? Шукай Ісуса. Продовжуй шукати Ісуса до міцної основи. Не журися, але продовжуй шукати Ісуса. Не здавайся, але продовжуй шукати Ісуса. Усі, керовані Духом Божим, вони – сини Божі.